Поділля – невеличке містечко в Тернопільській області Чортків. Воно овіяне легендами, багате на пам'ятки історії, має свої культурні традиції, і саме тут можна побачити величний костел Святого Станіслава, міську ратушу, пройтись старовинною Бруківкою, зустріти талановитих музикантів, подивитися мультик про місто та скуштувати смачні страви місцевої кухні. Ми продовжуємо знайомитись з цим чудовим містом на березі річки Серет, містом на перехресті багатьох доріг. Ну а супроводжує нас Ірина Брунда, яка добре знає історію рідного Чорткова та покаже нам найцікавіші туристичні об'єкти. Позаду мене архітектурна домінанта Чорткова – Домініканський костел. Його видно практично з будь-якої точки нашого міста. Як бачимо, ця чудова споруда така прекрасна. Всередині вона ще краща. Ходімо поглянемо. Величний готичний костел Матері Божої Святого Розарія та Святого Станіслава. Цей храм є пам'яткою архітектури 17 століття. Хоча більш поширена назва – костел Святого Станіслава, однак неймовірної краси фасад та інтер'єри заслуговують, щоб храм був названий повністю. Такого вигляду, як ми бачимо тепер, костел набув у 1910 році, коли його перебудували. А старий костел входив до складу Домініканського оборонного комплексу, який повністю був перебудований перед початком Першої світової війни. Зводили храм протягом 9 років за проєктом архітектора Яна Саса Зубжицького у неоготичному надвіслянському стилі. Зараз Домініканський собор – це красива споруда, побудована в неоготичному стилі, нижня частина якого викладена з каменю, а верхня – з червоної цегли. Нині костел знаходиться на реконструкції, і так просто потрапити у нього не можна. Але ми знаємо потаємні ходи. Ходімо! Коли потрапляєш всередину храму, відчуваєш всю велич цієї стародавньої споруди. Тому і не дивно, що саме він увійшов до топ-7 найвеличніших католицьких храмів України. Особливістю нашого храму є те, що в ньому знаходяться такі речі, яким дуже багато вже років. Зокрема, це є наш головний вівтар, також наша амвона, з якої колись отці домініканці проповідували, коли ще не було мікрофонів. Також автентичними є наші стіни. На наших стінах також знаходяться три пам'ятні таблиці, які були встановлені ще у 18-19 столітті, які розповідають про історію нашого храму. Внутрішній інтер'єр костелу вирізняється своєю помпезністю і водночас скромністю, а скульптури в храмі виконали майстри Чеслав Стовп і Діаман Станкевич. Храм вражає своєю вишуканістю і елегантністю. В нашому храмі знаходиться чудотворний образ Матері Божої Чортківської. Він прославився багатьма чудами – зцілення, навернення. І багато людей приходить, щоб поклонитися Матері Божої Чортківської за отримані ласки. На жаль, оригінал цього образу не знаходиться вже в нашому храмі. У 1946 році він переїхав спочатку до Кракова, а потім і до Варшави, де і знаходиться по сьогоднішній день. Але ми горді тим, що Бог благословив і наш образ, копію нашого образу тим, що святої пам'яті вже святий отець, папа Римський Іван Павло ІІ незадовго до своєї смерті посвятив корони, і наш образ є коронований. Оригінал цієї ікони перебував у Чорткові протягом майже 3 століть, з того часу, як у 1663 році король Ян Казимір під час свого військового походу на Москву подарував отцям-домініканцям цю ікону. Ну а тепер у вівтарі можна побачити короновану копію образу. Щонеділі під час богослужінь тут можна почути величні звуки органа. Будівля добре збереглася, у її замурованих підземеллях у крипті знайшли вічний спочинок представники кількох родів знатної шляхти. Щоб побачити увесь Чортків як на долоні, підніміться на Вигнанську гору. Повірте, звідти відкривається найкращий краєвид на місто. Не забудьте зробити фото міста згори. Ну а тоді можна йти далі, оглядати цікаві місцеві туристичні об'єкти. Тут цікаве все. І навіть старовинна Бруківка, якою вимощені вулиці. Колись процес укладання Бруківки вимагав багато часу. Після видобутку каміння досвідчені майстри за допомогою молотка та тесла надавали їй відповідної форми. Але, як бачимо, Бруківка, якою понад століття тому вимостили вулиці Чорткова, служить городянам нині. Тією ж таки Бруківкою можна попрямувати та подивитись вже нову міську ратушу або так званий новий магістрат, збудований у 1930 році архітектором Юзефом Кунцевським. Будівля також прикрашена вежею із годинником, тому місцеві мешканці завжди знають, котра година в Чорткові. Бо в місті аж дві вежі з годинниками, які вже багато років ведуть відлік часу. Чортків – місто різних звуків і голосів.
Знаєте, як звучить місто сьогодні? Ідемо знайомитися з музичним гуртом Double Blast. Привіт! Ми вітаємо вас в місті Чорткові. Ми гурт Double Blast у складі Лідії Бойків-Бандура та Юрія Радка-Баян. Ми почали працювати десь 3 роки назад. Грати різноманітні кавери, класику в сучасній обробці, власні аранжування. Зараз ми працюємо в такому оригінальному, власному жанрі, починаємо писати свою музику, зацікавити, щоб слухача українськими інструментами і водночас показати своє, щось, свій стиль відобразити. Раді працювати тут, в Чорткові, і в своїх відеокліпах відображати різні мальовничі місця. Взагалі, коли ми тільки починали працювати з Юрієм, я не дуже любила свій інструмент, але от, власне, він показав мені мою бандуру в такому нову амплуа, можна сказати. Я повірила в свої сили і зрозуміла, що на бандурі можна грати різну музику. Народні інструменти, взагалі баян, бандура, вони не так популярні, але останнім часом, останні роки популярність збільшується, тому що почали дійсно грати сучасну музику і цим різного слухача, різновікового приваблювати і до музики, і до інструментів цих народних. Сподіваємось, що дует талановитих чортківців буде мати прихильників не лише на рідній землі, а й за межами України. Сьогодні ми багато побачили і добряче зголодніли. Який чортків на смак? Можна спробувати усюди, тут завжди смачно годують. А я запрошую вас до одного з найколоритніших закладів нашого міста. Ідемо смакувати автентичні страви. Поки готується наша страва, можна випити запашного чаю, зігрітися та ознайомитися з місцевою сувенірною продукцією. Ось на перший погляд звичайне горнятко. Але воно із секретом, і розкрити його можна, заваривши собі чаю або кави. Отак чортків зустрічає ранок. Зараз давайте поглянемо, чим ще потішить у вашій пам'яті згадки ваші про чортків наше місто. Ось листівочки з видами міста, в місцях, які ми сьогодні вже побували, і тих місцях, які ми ще не відвідали, але чортків завжди чекає на зустрічі з вами. Любителям магнітиків у Чорткові запропонують дуже багато їхніх варіацій. І костел, і герб міста, і навіть відому унікальну ратушу. У різних виконаннях можна собі залишити пам'ятки про наше місто. Такі сувеніри можна купити практично в усіх крамницях Чорткова. Ну а тепер настав час куштувати обіцяну смачну місцеву страву. Вітаю вас! До вашої уваги автентична галицька страва палюшки з грибною підливою. Такої страви, як у нас, ви не скуштуєте ніде. Смачного вам! Спасибі! А тепер автентична галицька страва, рецептуру якої трохи змінили. Тут палюшки не відварюють, а смажать у фритюрі і подають з грибною юшкою. Смакота. Дійсно, такої страви ви не спробуєте більше ніде. Навіть заради цього вже варто приїхати до Чорткова. Городяни дуже люблять своє місто і звикли, що в їхньому Чорткові дотримуються певних традицій або навіть звичок. Ось, наприклад, ринок в центрі міста біля старої годинникової вежі вже понад 100 років розташований тут і досі працює. Місцеві мультиплікатори навіть пластиліновий мультик про нього створили. Чортків завжди був багатий на цікавих людей. Це було як і в історичні часи, так і у минулому столітті, так є і сьогодні.
Сьогодні у Чорткові, як не дивно, процвітає пластилінова анімація. Про Чортків знято перший, напевно, в Україні пластиліновий мультик про невелике місто. Як це було, розкаже авторка мультика, режисерка пластилінової анімації Таня Ясінчук. Як почалась і розвивалась твоя пластилінова історія? Все розпочалося з чортківського мультика про Чортків, чи базар або неральні трафунки. Ми його зробили з гуртком «Процвіт» в Чорткові, в місті Чортків. В 2010 році випустили його. Насправді ми не думали, що це буде успіх. Ми думали просто зняти відео, тому що нам хотілося спробувати. І ми зрозуміли, що в принципі мультиплікацію, ну, анімацію особливо і пластилінової, в принципі, можна сказати щось, донести якийсь посил, наратив до тих, хто є слухачами, хто слухає. З того почалася моя кар'єра як мультиплікатора в Чорткові. Тоді, хоча тоді я тільки анімувала і була якби художником персонажів, так? Не зовсім весь процес був мій. А з того почалася вся, ну якби весь розвиток анімації, мультиплікації в Чорткові, як такої пластилінової анімації в Чорткові. І ну, в мене була якась така велика прогалина, тому що я поїхала в Кам'янець-Подільський вчитися на навчання, на журналістику. Але потім, згодом, на магістратурі я зрозуміла, що ну, я не хочу займатися чимось, крім цього. І що я згодна вкладати якісь зусилля в ту анімацію в Чортковій. Отже, після тривалої творчої паузи за першу свою роботу «Інфсайд» здобула гран-прі фестивалю кіномедія. Зняла майже 10 робіт в техніці пластилінова анімація, які відзначені номінаційними перемогами на фестивалях, одна з яких «Теплий дощ» на пісню відомого гурту «Мері». Теплий дощ валит по стрісі, по загаті і по дерева. А я стою в бальонові плащі. Таня, чому варто приїхати у Чортків? Ну, я думаю, що як мінімум попити зі мною кави чи чаю, поспілкуватися з якимись людьми, знайти нові соціальні контакти. Чортків дуже багато на талановитих людей і на людей, які гостинно приймають ну, інших людей з їхніми проектами і з їхніми ну, якби здобутками, якимись, з їхніми можливостями, з їхніми ідеями. Як мінімум заради цього. Отож, до Чорткова запрошуємо на чашечку чаю, кави, цікаву прогулянку, розмови з цікавими людьми і найкрутіші ідеї. Подорожуйте Україною, відкривайте нові міста і розповідайте про них усьому світові. Нехай кожна подорож буде яскравою і незабутньою.